новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 47-ма доба героїчного спротиву українців. Вихідні, як і минулий тиждень, для області були тривожними. Сигнали повітряної тривоги та ракетні прильоти. Та сміливості наших захисників не зламати. Вони мужньо захищають нас від ворога на кожному напрямку. Про події вихідних та понеділка – далі. Сьогоднішня ніч на Дніпропетровщині була з тривогами, але без прильотів. Зараз у громадах області все нормально. Кордони під контролем ЗСУ. Водночас вихідні видалися найважчими за всі дні війни. З 9 на 10 квітня ворог вдарив одночасно декілька разів у різних куточках області. У Дніпрі та Павлограді через ракетні обстріли були зруйновані по одному об'єкту інфраструктури. У Солонянській громаді сили ППО збили ворожу ракету, уламки впали на дах фермерської будівлі. Тривожно було і в неділю, 10 квітня. Сирени лунали практично щогодини. Рашисти випустили по Дніпру понад 10 ракет, вщент зруйнувавши міжнародний аеропорт та інфраструктуру навколо. На жаль, постраждали шестеро рятувальників. Розбираючи завали після одного з обстрілів, вони потрапили під черговий ракетний удар. Ушпиталили 5. Найважчі поранення отримала речниця обласного ДСНС Євгенія Дудка. Вона у важкому стані в реанімації. Це мінно-вибухові поранення, всі необхідні оперативні втручання зроблено. Якісь говорити прогнози на сьогодні до повної виписки і стабілізації ми не маємо права. Всі після оперативного втручання знаходяться в інтенсивній терапії. Через повітряну атаку ворога на Литовище правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», що призвело до тяжких наслідків. У лікарнях Дніпропетровщини зараз виходжують постраждалих після авіаудару по залізничному вокзалу Краматорська. Доправили до Дніпра і 44-річну Ганну та двох її діток. Осколки ракети влучили в евакуаційну електричку, яка чекала відправлення. У сина підлітка осколкове поранення ноги, донька вціліла. Мати згадує, було таке враження, ніби їх розстрілюють. Зараз родина в безпеці, сина вже виписали. Мы вышли и поняли, если бы мы стояли на вокзале, то мы бы лежали, как и все там лежали. То есть там машина горела за вокзалом, я думала, может, в вокзал попали. Там и осколки от стекол были, вот эти летели. Вот нашу соседку, у нее там ожоги на ногах, потому что вот эти металл этот раскаленный летел. Но у меня ребенок, ничего, нормально. Загалом до області евакуювали 98 постраждалих у Краматорську, 19 з них – діти. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Усім зараз надають необхідну меддопомогу, біля поранених чергують цілодобово. Двійко поранених дітей та четверо дорослих вже виписали. На інших постраждалих чекають тривале лікування та реабілітація. І з тих, хто на сьогодні перебуває в лікарнях області, то це 6 дітей мають тяжкі та вкрай тяжкі наслідки цього вибуху і знаходяться в такому стані, а також 7 дорослих пацієнтів теж у тяжкому стані. Медицина готова, всі надають допомогу і нашим сусідям, і постраждалим, працюємо стабільно. Від покарання не втечуть. Естонці за допомогою Google Maps створили онлайн-карту з адресами російських військових, які вбивали цивільне населення та мародерили в Бучі. Програмісти нанесли на мапу адреси, зазначені у паспортах рашистів. Автори зазначили, використали відкриті дані української розвідки про місце видачі паспортів, а не прописки чи фактичного місця проживання. Зокрема, Головне управління розвідки України оприлюднило таку інформацію про 64-ту окрему мотострілецьку бригаду 35-ї армії Росії. Відбудуємо разом. В Україні оновили чат-бот проєкту «Добробат». Тепер усі, хто бажає долучитися до відновлення нашої держави, можуть обирати будівельні батальйони по областях, а також види робіт, у яких можуть допомогти. Нині формують добробати для відновлення Київської, Чернігівської та Сумської областей. Потрібні цивільні добровольці українським рятувальникам. Додаткові руки знадобляться у розборі завалів, порятунку людей, наданні допомоги потерпілим та розвантаженні гуманітарки. Щоб долучитися, треба заповнити анкету. Із салону краси у квартиру для переселенців. Дніпровський волонтер допомагає житлом українцям, які тікають із обстріляних окупантами міст. Як людяність перемагає в темні часи – далі в сюжеті.
Дніпровський підприємець Сергій Головацький переобладнав приміщення салону краси під притулок для переселенців. Допомагає з перших днів війни. Дах над головою тут знаходить вже третя родина. Це приміщення 50 квадратів, дві кімнати. Це була квартира, яка перебудована була під салон краси. Зараз ми її фактично назад будемо вертати в квартиру. Тобто тут є гаряча вода, туалет, душу, на жаль, поки немає, ми, сподіваюся, зробимо. Є кухня, є газ, тобто тут, в принципі, всі умови є. Єдине, що треба от кровати зараз дістати і кухонні прилади, і все, в принципі, можна жити. Проживання безкоштовне, плата тільки за комуналку. На такі умови погодилася родина Особових з трирічною донькою Марічкою та родичами. Івану разом з дружиною не звикати жити практично в польових умовах. Це вже другий приїзд родини. У 2014-му вони покинули Луганськ і оселилися в Сєвєродонецьку. Та повномасштабна війна Росії змусила втікати і звідти. Мы выезжали очень рано утром, у нас вечером упало несколько бомб, ну и так мы считаем, что скорее всего это авиационные бомбы, ну было очень громко, ребенок плакал, поэтому мы приняли экстренное решение, собрали все, что у нас было, все, что мы могли собрать, и вот нажили за эти 8 лет, естественно, много, конечно, осталось, ну в общем, погрузили в машину и поехали в одном направлении, в Днепр, а дальше неизвестно. Кажуть, найбільше переймаються за доньку, адже у свої 3 роки вона вже знає, що таке війна. Коли були взриви, слышала, ну теж вдалекі, вона как испугалась. Вот, мы говорим, это слонопотам из мультика. И вот после этого она, когда слышит какой-то звук такой громкий, или гром вот был, гроза, ей тоже страшно было, и она говорила, это слонопотам, идут разрушать. Как бы вот в таком плане. Но она знает, что война, вот, знает, что могут взрывы быть. За прихисток у Дніпрі вдячні. Кажуть, у вчорашньому салоні краси жити можна. Зараз радіють, що живі та неушкоджені. Та й на майбутнє вже будують плани. Далі ми переключимося теж на допомогу. Ми не просто будемо жити для того, щоб жити і нічого не робити, а ми теж хочемо участвувати. Мирного неба всім нам та Україні бажають Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков. Open News, телеканал «Відкритий». Квест на автомобілях. У Дніпрі для переселенців влаштували автопробіг на раритетних машинах. Покатали з вітерцем та познайомили гостей з містом. Так, дніпряни хочуть допомогти українцям з гарячих регіонів адаптуватися до мирного життя. На чому каталися та що бачили – далі у сюжеті. Те, що ми там пережили і побачили, не залишить жодної просто думки щодо Росії як нашої дружньої країни. Це назавжди. Стримуючи сльози, своїми почуттями ділиться пані Світлана. Вона – переселенка з Волновахи. Жовто-блакитними фарбами жінка ретельно виводить назву свого міста на імпровізованій берлінській стіні. Так переселенці назвали приміщення, у якому знайшли прихисток. А ось тут вимальовується Горлівка. Не просто назва, а її зображення. Оскільки моє місто безпосередньо пов'язано і шахтарською діяльністю, і сам топонім Горлівка, він безпосередньо відсилає нас до птаха Горлівка. Тому гадаю, що таку композицію я сьогодні можу зобразити. Доки переселенці розписують берлінську стіну, оздоблюючи її все новими назвами, навпроти на парковці вже зібралося кілька десятків ретроавтівок. Цим автівкам понад 3 десятиліття. Однак це не привід списувати їх з рахунків. Вони ще покажуть, на що здатні, вихваляються їхні власники. Ви таке бачили? Машина кабріолет. Так, що знімається, можна їздити. Та зібралися ретроавтівки не просто так. Дніпряни влаштували для переселенців ознайомчу екскурсію і подорожували гості по цікавих куточках міста на цих ексклюзивних машинах. Ця машина на 90% оригінальна, так як от вона виходила з заводу в 82-му році. Я вложив багато средств, сил і душі в цю машину. Ну і тепер катаюсь, радуюсь, людей радую. Зазначимо, переселенці не лише ближче знайомилися з Дніпром, але й виконували невеликі квест-завдання. Шукали у назвах вулиць українські міста та історичні пам'ятки.
там есть проезд по мини-скульптурам, новым, старым, которые ставил Карен Ахаджанян. И есть проезд по улицам, которые носят одноименные названия или людей, с которыми приехали из этих городов. Это, например, Херсонская, Луганская, Хиническая, Бердянская, такого плана. И это вы сможете увидеть в процессе. Організатори автопробігу зазначають, учасники екскурсії на власні очі бачили жахи війни. Зараз ми повинні допомогти їм швидше повернутися до нормального життя. І позитивні емоції та хостини Дніпро їм в цьому допоможуть. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Додаткова послуга в соціальному таксі Дніпра. Під час воєнного стану автівки почали перевозити переселенців з інвалідністю, які приїздять до міста з території, де тривають активні бойові дії. Транспорт курсує між залізничним вокзалом та волонтерськими центрами. Для переселенців з інвалідністю створили центр тимчасового перебування «Океан добра». До нього можуть звернутися громадяни з інвалідністю, люди похилого віку та батьки з дітьми до 1 року. Соцтаксі працює без вихідних з 8 до 19. Люди можуть замовити послугу за номерами 073 785 64 61, 050 514 72 74. Я дуже благодарна городу Дніпру, благодарна центру, благодарна місцевому центру соціальної допомоги. Я хочу вам сказати від чистого серця, від чистої душі, що вони нам дали вторую життя. Я б даже вообще не представляла, что бы мы делали без них. Как бы мы выехали, кто бы нам так предоставил и еду, и тепло, и помощь большую, понимаете? И встретили нас с такой душой, с таким терпением. З вокзалу внутрішньо переміщені особи з інвалідністю доправляються до волонтерських штабів, до центрів переселенців, до центрів, де їм надають допомогу, і поселення в тому числі, і потім за бажання та за можливості з цих центрів ми перевозимо в зворотньому напрямку, тобто до залізнодорожних вокзалів з метою евакуації або виїзду до іншої країни або до інших західних областей нашої країни. За тиждень перевозимо близько від 15 до 25 осіб з інвалідністю. Фермерський тил агрохолдинг «КСЖ Агро» під час війни допомагає пайовикам, у яких орендує сільгоспогіддя на Криворіжжі. Цієї весни кожен власник земельного наділу отримує додатково по 200 кілограмів кукурудзи. Йдеться, зокрема, про мешканців сіл Мар'янське, Велика Костромка, Мар'ївка, Михайлівка, Нива Трудова, Українка та міста Апостолового. Людям уже роздали 35 тонн зерна. Це половина від адресної допомоги. Тим пайовикам, які не в змозі приїхати самостійно, кукурудзу доставляють додому безкоштовно і у зручний час. Зазвичай орендну плату власники паїв одержують восени після збору врожаю у натуральній формі чи грошовому еквіваленті. Паї ми видаємо в кінці сезону, але в такий тяжкий час ми зараз вирішили видати по весні. Пшеницю будемо видавати. Ми як пайщики держимо і свиней, і курей, і качок. Уже приходить до кінця, як кажуть, заготовка предыдущої пшениці, то вони нам такий тяжкий стан, щоб ми догодували до слідуючого урожаю і курей, і свиней, і ми їм дуже вдячні. Крім того, на Криворіжжі агрохолдинг «КСЖ Агро» веде посівну на сільгоспогіддях, які у воєнний час покинули фермери. Такої згоди дійшли з Криворізькою районною військовою адміністрацією. У компанії пояснюють, після того, як деякі аграрії поїхали подалі від війни, орендована ними земля зосталась без перспектив, а пайовики не мають необхідних ресурсів для посівної. Тож обробка бездоглядних земель у скрутний час для країни – ефективне рішення, переконані в «КСЖ Агро». Для агрохолдингу це додаткові можливості. Для держави – продовольча безпека, а для власників паїв – зайвий дохід. З людьми розраховуються або частиною врожаю, або грішми. Весна переможе. Парки та сквери Дніпра чепурять після зими. Висаджують клумби, прибирають торішнє листя та дрібне сміття. Так у сквері Клюєва скоро заквітнуть кущі чубушника. Торік таких висадили майже 500. А ще прижилися 16 саджанців черемхи. Вони також скоро розпустяться. Крім того, на клумбах оновили візерунок з ірисів, півоні та заячої капусти. Також у зоні відпочинку додали чорнобривців. Вони не потребують спеціального догляду та квітують з травня і до перших морозів. В подальшому ми плануємо реконструкцію цієї локації для того, щоб у мешканців ще одного спального району Дніпра з'явилася чудова локація для відпочинку та дозвілля.
Екологічний квест або як правильно сортувати сміття. У Дніпрі відкрилась друга станція сортування «Андеграунд Дніпро». Вона просторіша за першу. І хоча сортування сміття все ще не популярна практика для дніпрян, та з кожним днем послідовників у екоактивістів більше. Результат – розширення пунктів збору. У планах – переробляти частину сировини на місці, іншу – пресувати. Подробиці у Анастасії Вільхової. Майже два роки тому в одному з підвалів багатоповерхівки Олександр Гречка створив пункт прийому вторсировини. Тепер, маючи досвід та декілька сотень послідовників, наважився відкрити ще одну локацію – нову та габаритнішу. Це вже більш крупна і по своїм професіональній діяльності це теж більш удобна, більш об'ємна і більше на сама по собі сама станція. Перша локація у нас на Тополі, зараз вона пока не работает, но когда уже все закончится, будет и там работать, то по воскресеньям здесь будет в будние дни работать станция. Розширили і список вторсировини. Тепер приймають майже 30 видів сміття. Це більше, ніж на минулому пункті прийому. Зараз ми почали приймати на цій локації тетрапаки, поліпропілен і поліастирол, тому що на той локації цього не було і, скоріше всього, не буде, тому що там нету місця, вже не дозволяє. Плюс ми віддільно збираємо кришки, і, в принципі, всі пакети. Після потрапляння до сортувального центру для банок та судочків передбачені два сценарії. От прийшла к нам алюмінієва баночка. Що ми з нею робимо? Да? Ми її беремо, змінаємо. І тепер ця алюмінієва баночка попадає от в цей контейнер. Якщо металевих банок та пластикових судочків забагато, застосовують гідравлічний ручний прес. По боках його обкладають картоном. Незабаром це буде упаковка для спресованої сировини. Потім накладають всередину матеріал і... За такою технологією об'єм сировини зменшується майже втричі. Замість трьох мішків буде невеликий короб 50 на 50, а сам матеріал стає м'якішим. Альтернативне використання такого вторпродукту. От те, що можна робити із ПЕТ-бутилок, і у нас в Україні є такі производства, це як утеплітелі, як наповнителі для матраса. От. А ще плюс можна робити от такі лавочки, це вже... Зроблений екземпляр, прес-шуш пластик, це все з поліастирол або поліпропілену, точно не пам'ятаю. Сортування вторинної сировини – річ непроста. Сортувати лише за правилом пластик, скло, макулатура не вийде. Лише одного пластику аж 7 видів, акцентують екоактивісти. Ганна в екорусі вже 5 років. Упаковку, яку не можна переробити, просто не купує. Є на деяких... Где нет маркировки на пластике, значит, я этот товар уже покупать не буду, потому что, значит, этот пластик на мусорку, он не перерабатывается, это очень жалко. То есть весь пластик, он должен, на мой взгляд, перерабатываться или не изготавливаться вообще тогда. Вот. То есть от какого-то товара в магазине я откажусь. Для Ганни сортування вже стало не тільки невід'ємною частиною життя, а й певною філософією. Я не хочу жить в мусорі, я достатньо чистоплотний человек. Я достаточно, я понимаю, что есть вещи, которые важны не только для меня, а и в глобальном смысле, вот для планеты. Я, знаете, как мы-то ну, на этой земле временно, я, простите, не хочу ее... загадить. За останніми даними Держстату, кількість сміття в Україні на останні 10 років зросла на майже 50 мільйонів тонн. Із 462 мільйонів утилізуються лише 100, а 300 так і залишаються лежати на звалищах наших з вами містечок і сіл. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Чергове митне спрощення в Україні розмитнення авто на період війни з Росією зробили безкоштовним. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний закон і він вже набрав чинності. Про це повідомила Державна митна служба. Таким чином, транспорт, який ввозять в Україну, звільнили від сплати мита, ПДВ та акцизного податку. Рішення розповсюджується майже на весь транспорт. Легкові автівки, мотоцикли, вантажівки і машини розраховані на перевезення 10 і більше пасажирів.
Наш національний курс «Сміливість» до флешмобу хештег «Brave Ukraine», що запустив президент України, долучаються українці з різних куточків світу. Люди викладають фото та відео, де демонструють хоробрість нашого народу. У соцмережах під хештегом «Смілива Україна» сотні дописів. Тут і херсонці, які виходять на мітинги і закликають ворога йти геть, і волонтери, що дістають навіть з-під землі те, чого потребують наші захисники. Підтримали флешмоб також українці, які виходять на протести за кордоном, і наша броня військові. Вони переконують, сміливість не купити, не забрати. Вона від батька й матері. Долучайтесь до флешмобу хештег Brave Ukraine і показуйте, які українці сміливі. Сміливість може боляче вкусити, якщо в неї три зуби. Кольори українського прапора закохали в себе весь світ. Зараз ледь не у кожному куточку нашої планети набирає обертів тренд на все українське. Відомі будинки моди представляють колекцію одягу в синьо-жовтих відтінках. На сайтах безліч футболок із зображенням президента Зеленського, а також влучними фразами українців. На межі популярності і наші вишиванки. Попит на українські дизайни і в індустрії краси. Макіяж, манікюр, тату – все крутиться навколо синього та жовтого. А ще іноземні залюбки співають наших народних пісень. Далі наша Лада Донець про те, як у світі поширюється тренд на українське. Спочатку світ підтримував Україну, піднімаючи наші стяги та підсвічуючи свої будівлі синьо-жовтими кольорами. Далі компанія Pantone, що встановлює тренди та стандарти кольору у світі моди і дизайну, назвала відтінки українського прапора «вільний синій» та «енергійний жовтий». Після цього підхопила тренд на українська і світова індустрія моди. Відомі модельєри за місяць створили та випустили колекцію одягу в синьо-жовтих відтінках. До прикладу, паризький будинок моди Balenciaga присвятив презентацію своєї нової колекції українцям, а гостям роздавали футболки в кольорах нашого прапора. Не пасуть задніх і українські дизайнери. Жан Грицфельд у Берліні провів показ своєї колекції, яку теж присвятив рідній країні. На одязі українською та англійською виведені слова «Україна», «Щастя», «Свідомість», «Сміливість», «Свобода», «Повага», «Мир», «Подяка», «Любов», «Поезія». На показі розгорнули і наш великий стяг. Все буде Україна! Ось таку красу створюють наші візажисти. У соцмережах українці навіть створили тренд на патріотичний макіяж. Фарбуються в сині й жовті кольори й іноземці. А ось такий дизайн манікюру дедалі частіше просять у своїх майстрів українки. Неофренч, малюнки тризуба або мінімалізм із синьо-жовтими сердечками. Навіть вже пропонують манікюр про нашу перемогу. Душу тіло ми положили за нашу свободу. А ще дедалі частіше іноземці готують страви в кольорах України. А ось на цьому відео автор із Грузії пише соусом для бургера «Слава Україні». The winds blew harder, bowed it down below, my bully boys blow. Soon may the wellermen come to bring us sugar and tea. Україна зараз скрізь. У Чехії онлайн-магазин пропонує диванну подушку із зображенням президента України. Її ціна приблизно 700 гривень. А українські виробники пішли далі. У мережі можна придбати подушечки з крашами Арестовичем і Кімом. Широкий вибір і футболок. На них друкують крилаті фрази. Про те, куди йти руському кораблю, знамениту цитату «Добрий вечір, ми з України». Та навіть просто синьо-жовта ковтина на піку популярності. Придбала і я собі таку. Ось ця ковтина відлякає москалів та піднімає бойовий дух українців. Перевірено на собі. Відомі зірки теж радо вдягаються у кольори нашого прапора. Ось у таку сукню вбралася корейська акторка Грета Лі на червону доріжку. А це німецька інфлюенсерка Леоні Гане. Вона одягнула синій костюм у парі з жовтими чоботами та сумкою. Також нещодавно дівчина позувала в блакитно-жовтій сукні з бахромою та пір'ям. Також мережею розлетілися світлини пари з Нью-Йорка, яка одягнула блакитний та жовтий костюм на тиждень моди у Парижі. У Франції чимало людей, що красуються в одязі наших кольорів. Носить синьо-жовтий світшот і французька дизайнерка Ізабель Маран. А
ще іноземці радо співають наш гімн, як оці японки, затягують і популярних українських пісень. Ой, о, лузі, чевна калина, покалилася. Чогось наша славом корінна зажурилася. І нехай буде так, як співається у цій пісні. Хоч калина й похилилася, та ми її підіймемо. У цьому переконані Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Від серця до серця таку зворушливу акцію влаштувала небайдужа до долі України одеситка Тетяна. Дізнавшись, що зможе передати подарунки прикордонникам, що захищають наші морські рубежі, жінка взяла спиці і почала творити. В'яже маленькі синьо-жовті сердечки-обереги. Майстриня переконана, вони даватимуть силу нашим захисникам на передовій та нагадуватимуть про неньку, яку вони боронять від ворога. Зазначає, її надихнули українки, які почали плести різноманітні вироби у кольорах українського прапора. Прикордонники подякували Тетяні за обереги, особливо за частинку душі, яку вона вплела у свої сердечні подарунки. Байрактари Закарпаття. Ім'я на честь відомого турецького безпілотника отримало новонароджене кузеня в Ужгородському етнографічному комплексі. Байрактару вже 6 днів. Він народився в однієї з кіз, яка проживає на території музею «Просто неба». Зазначимо, закарпатський байрактар не перший. Таке саме ім'я має лемурчик з київського зоопарку, телятко на Рівненщині і малюк тибетського яка, який народився у біосферному заповіднику Асканія-Нова на Херсонщині. Зазначимо, з турецького байрактар перекладає як прапороносець. Найкраща легкоатлетка Європи в березні. Таке звання здобула наша землячка Ярослава Махучих. Суперницями спортсменки за звання найкращої були чемпіонки світу в приміщенні Муджинга Камбуджі зі Швейцарії – спринтерський біг, Івана Вулета із Сербії – стрибки в довжину та Ауріол Донгму з Португалії – штовхання ядра. Нагадаємо, у лютому Ярослава вперше стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту в приміщенні. На турнірі, що пройшов у Белграді, дівчина показала результат – 2 метри 2 сантиметри. З черговим здобутком вітаємо Ярославу та її тренерку Тетяну Степанову. Українці непереможні. А в мене це була остання інформація на цю годину. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Весна обов'язково переможе. Молимося за мирне небо над головою українців і боронимо наші кордони. Слава Україні!